24-річний тернополянин Мар'ян Воловець – володар Кубка України з вітрильного спорту. Хлопець каже, тренується щодня, якщо є вітер. Мар'ян розповідає, він серфінгом займається понад 10 років. Показує дошку, на якій тренується. Парус він має 9,3 квадратних метри. Ця дошка відрізняється від тої, на якій я змагався, але вона доволі таки комфортна і міцна, що для мене є важливо. Ми ганялись в Дніпрі, там є велика течія і було незвично, скажімо так. Були труднощі чуть-чуть, так як ми тренуємося на озері, тут течії практично немає. Серед жінок перше місце виборола 15-річна тернополянка Аліна Нежегородова. Дівчина каже, вперше на дошку встала у 5 років. Професійно він серфінгом займається майже 6 років. Не очікувала, що перемога буде за мною, але я на це сподівалася і я невпинно тренувалася для того, щоб вибороти золото на цих змаганнях. І до того ж, ці змагання були для мене досить важливі. Зараз Аліна готується до змагань, які відбудуться у вересні в Києві. Каже, тренується 2 години на день. Навіть коли погоди замало, я намагаюся виходити на воду і вкладати всю себе, віддаватися дошці з вітрилом. Тренер віндсерфінгістів Олексій Нежегородов каже, змагання у Дніпрі для тернопільських спортсменів були тренувальними перед чемпіонатом України. В Дніпрі був Кубок України, традиційний, це, якщо брати по рівню змагань, це змагання от другі, які по важливості після чемпіонату України. Вони, наоборот, передують чемпіонату, і Кубок показує там підготовку, спортсмени готуються і вже знають, над чим працювати, щоб на чемпіонаті основному показати свої результати. Звичайно, ми задоволені, бо весь п'єдестал був тернопільський цього разу, всі 3 місця. В нас завжди конкуренти – це Миколаїв, Дніпро. В цей раз вдалося нашим хлопцям перемогти. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.